Завтра у Тернополі свято спорту. У рамках однієї восьмої Кубка України з футболу футбольний клуб Тернопіль зустріне Донецький шахтар. Без перебільшення цей матч стане одним із найлегендарніших в історії тернопільського спорту. Очікується шалений ажіотаж. Ще тиждень тому усі квитки на матч розкуплені. Титулованого суперника підопічний Василя Івигаша готові достойно зустріти. Зі складом команди практикувати не будуть. Вийде основа. Ворота захищатиме Сергій Чорнобай яким складом прийде шахтар наразі невідомо до іменитої гри тернопільські футболісти готувалися у подвійному режимі і постараються не підвести уболівальників. За настрій у нас бойовий, тому що це дійсно ми принесли свято в Тернопіль, і Я сподіваюся, що воно прийде вдачно. Переживаємо, щоб тільки не було ніяких неприємностей у нас на стадіоні, тому що у нас 15 тисяч буде болільників, І хотілося б, щоб вели себе всі толерантно, щоб боліли за футбол. І надіюся на сьогоднішню завтрашню і гру, які би не були протистояння болільників ФК Тернополя і Неві, Я думаю, що вони завтра об'єднаються і будуть боліти за футбол. Так само як ми живемо нормально з нашими футболістами, футболісти з футболістами, так само ми стеріами. Я думаю, одно, що це не тільки буде ігра року, а це буде свято, яке об'єднає тернопільських будівників. І це свято йде в історію е, нашого краю. Ми будемо старатися так грати, як нам противник дозволить. По-перше, саме перше, щоб не пропустити. Якщо нам вдасться не пропустити, нав'язати борьбу, мужку борьбу, то ви знаєте, вони бразильці, вони не люблять, коли проти них жорстко грають, коли це вони технічні. Якщо нам це вдасться зробити, але друге питання: попробуйте проти нього грати, як там зірки. Такі, що одна зірка стоїть більше, ніж у нас пів Тернополя, і його атакувати, бити. Ну, Я думаю, будемо вечір над тим психологічно з хлопцями е, працювати, тому що вони такі самі, як ми, з такого самого тіста зроблені, такі самі, я думаю, одно нічого страшного, тільки щоб цей бар'єр ми перебороли, і я думаю, все піде.